Збройні сили України це взагалі будуть зовсім інші збройні сили, аніж станом на 23 лютого 2022. Отже, удар, наступ, виступ Путіна. Четверте, морально-психологічний тиск на населення, але я не можу сказати про те, що. Те, про що зараз багато хто дискутує, каже, що це дійсно широкомасштабний наступ. Є тільки піхота. Великої кількості ББМ нема, великої кількості танків не забезпечені, артилерія не видає необхідну кількість пострілів на добу біля України. Зараз в Курській, Ростовській, Білгородській областях навіть на тим на території тимчасового окупованого півострова Крим, кладовища військової техніки. Вони зараз неосяжні, коли ти ставиш питання втрат, Найголовніше під час будь-якої операції, то ця операція може розтягнутися на значно довший строк. Я не бачу завершення війни у 2023 році. Вітаю всіх проектів Аристократія. Ради бачити. У мене сьогодні гість, з яким я, здається, знайомий заочно років 10, і вперше побачив відомий блогер під ніком Злоя Дісіт в меру Олександра Коваленко. Олександр, вітаю вас. Доброго дня. В нас сьогодні, мабуть. Найважливіша тема широкомасштабний наступ. А, просте запитання, він уже почався, чи це лише рефлексії, а буде щось більше і відчутніше. Мені дуже подобається ця назва широкомасштабний наступ. Що мається на увазі, коли ми кажемо широкомасштабний? це задіє усіх родів військ під час наступальних дій по широкому фронту. Тобто це дійсно якісь великі, великі такі бойові дії, які будуть здійснювати, здійснювати, яка буде країна агресор. Але я не можу сказати про те, що те, про що зараз багато хто дискутує, каже, що це дійсно широкомасштабний наступ, великий, епічний, як завгодно його можна назвати. Чому? А, тому що, по-перше, у Росії на сьогодні вже нема того ресурсу, який був станом на 24 лютого 2022 року. І ці два а, наступи неможливо от саме за ресурсом порівнювати один з одним. А окрім цього, в Росії немає можливості здійснювати а, наступальні дії по а, широкому фронту. Ми можемо розглянути кожен окремий плацдарм, який є загрозою цього наступу. Ну, наприклад, Запорізька область. Якщо ми розглядаємо Запорізьку область, то це фронт майже 100 кілометрів. Питання: чи може на сьогодні те угруповання, яке розміщено в Запорізькій області російських окупаційних військ, забезпечити е, наступ по всьому е, спродовж цього фронту 100 кілометрів? Ні. Тому що потрібно забезпечити кожну ділянку фронту необхідною кількістю підрозділів, щоб вони здійснювали ці наступальні дії, підтримку артилерію, пропорційне забезпечення цієї артилерії, боєкомплекту, підрозділів боєкомплекту, матеріально технічне забезпечення, авіацію також треба для цього використовувати в великій кількості, для того щоб підтримувати все це вздовж вдовж ста кілометрів. Є тобто, така можливість? Ні, Олександр, складається враження, що росіяни вивчили нашу тактику, яку ми Збройні сили України торік успішно запроваджували так звані кінжальні удари, удари на конкретних локальних напрямках фронту. Так чи ні, е, можливо казати, що це частково вони навчилися нашій тактиці. Але а, з іншого боку, в них система, загальна система проведення якихось військових операцій. Вона ще з часів Радянського Союзу. А за часів Радянського Союзу це масовість, це кількісна перевага, це застосування масової артилерії під час наступальних дій. Але зараз вони цю тактику та стратегію вже не можуть використовувати. Чому Тому, Бо нема що масовості? Нема масовості. Є тільки піхота. Великої кількості ББМ немає великої. У кількості танків не забезпечені, артилерія не видає необхідну кількість пострілів на добу для а, саме таких дій. Отже, вони зосереджуються на а, якихось а, локаціях, на а, окремих напрямках. Якщо ми кажемо Запорізьку область, знову ж таки, повертаючись, загроза є для Оріхова та Гуляйполе тобто вузький напрямок, а не 100 кілометрів. Якщо ми кажемо про Донецьку область, то це Бахмут, Авдіївка. А вугледар 50 на 50, Бо біля Вугледару, взагалі, вони вже мають такі втрати, які не сумісні з боєздатністю підрозділів а, Луганщина. Напрямок Сватово-Куп'янськ не виключаємось. Також дворічне, а в, це вже безпосередньо в Харківському Харківській області напрямок. А також а, Креміна Лиман це ну стовідсотково. Вони будуть намагатися там просуватися, бо для них це ідея фікс. Олександр, хочу без вами якось від імені глядачів подискутувати. Вони читають зведення розвідки або того ж самого Інституту вивчення війни. Їм кажуть, має бути наступ. загубимо слово широкомасштабний. Цей наступ великий. Почався чи ні? Бо з одного боку, я читаю дані там українських медій, і експерти говорять, що саме власна активізація бойових дій це максимум на що здатні орки. З іншого боку, ми читаємо американські якісь повідомлення, заяви Остіна Європейських колег, і вони говорять про очікуваний наступ. Що ж, те, що зараз ми можемо спостерігати, це, умовно кажучи, перший етап підготовка до цього. Підготовка це може бути навіть розвідка бою. А саме типу розвідку бою ми можемо спостерігати біля Креміної. Знову ж таки, Сватовський сектор, а теж саме Дворічно, що там відбувається, там невеликі групи без підтримки артилерії та навіть вогневої підтримки ББМ, здійснюють штурмові дії. Тобто неповноцінні якісь штурмові дії виключно заради розвідку, виявлення наших позицій і ресурсів і так далі. Отже, це перший етап, який може розтягнутися ну, на тиждень ще, а мабуть, навіть і півтора. Чому? Тому що 24 лютого все ж таки, це а, саме та дата, на яку активізація ось цих наступальних дій, умовно кажучи, вона може досягти свого апогею та. Саме те, що називають багато хто наступом, воно розпочнеться саме 24 лютого. Воно було буде присвячено не тільки річниці вторгнення повномасштабного в Україну російських окупаційних військ, а і ще деяким моментам. Ну, наприклад, там буде виступ Путіна, як ми знаємо, а це інформаційне вже буде супроводження, але найголовніше те, що до 24 лютого Росія зможе накопичити ще боєкомплект ракетної зброї для нанесення удару по Україні. Отже, вони можуть це скомбінувати. Щоб придати якусь більшу значність а, саме цим наступальним діям. А окрім цього, скористуватися, якщо їм вдасться якось підвищити ефективність цього ракетного удару, якщо їм, о, вони зможуть на якийсь час о, все ж таки пошкодити нашу енергетичну о, інфраструктуру, о, ну занурити Україну в якийсь такий тимчасовий блекаут, як це іноді бувало саме восені. О, на декілька годин чи на добу, чи якийсь регіон взагалі міг на 48 годин мати серйозні проблеми з а, світлом, то таким чином вони можуть скористатися цим блекаутом, тому що коли блекаут умовний, то це інформаційний вакуум. Коли інформаційний вакуум можливо інформаційне середовище наповнювати будь-яким змістом, фейками, маніпуляціями отже, удар, наступ, виступ Путіна. А четверте, морально-психологічний тиск на населення, яке отримує світло, бачить, а що там в наших новостних стрічках? А там знову ж таки маніпуляції з приводу того, що збройні сили України залишають позиції, наступ проходить успішно, все йде за планом. Тобто, може скомбінувати ось таким чином. Але якщо дозвольте, уточню, от сьогодні відбувається там певний наступ на певних ділянках росіян. Так наскільки він 24-го, чи там умовного 2,4, го того лютого може бути більшим активнішим, є ресурс а, біля криміної досить серйозний ресурс. А, приблизно до 9 тисяч особового складу а, накопичення до того ж, а, накопичення техніки вони намагаються довести до штатної комплектації. Така ж сама ситуація біля Свато. Тобто на цій ділянці може дійсно відбуватися наступальні дії. Наскільки успішні все залежить від того, наскільки підготовлені наші лінії оборони а, саме у цьому секторі. А, інший момент: а, якщо беремо Донецьку область, то це а, безумовно Бахмут. Вони будуть намагатися тиск збільшувати в значний а, в значному а, відсотку. Авдіївка також можуть там розпочати більш активні інтенсивні бойові дії. Хоча Авдіївка це ну фактично для них недосяжна мета. Це ми вже розуміємо. А Вугледар а, вони вичерпали там свій ресурс. Навіть чортів отримали на днях. А, так вони, вони вичерпали свій ресурс, але вони можуть отримувати нові а, підрозділи для відновлення боєздатності тих, що втратили. А вони можуть отримувати ресурс безпосередньо на передову без виводу з зони бойових дій, тобто без якоїсь ротації і так далі. Не виключає саме цього фактору. Запорізька область, ну, знову ж таки, Оріхів, Гуляйполе. Це два напрямки, з, е, е, які вони можуть дійсно підвищити активізацію своїх дій, але там, безумовно, в них будуть серйозні проблеми. Тому Запорізька область це все ж таки мінімальна загроза якихось глобальних наступальних дій. Більша увага буде зосереджена Донецька. Та Луганська. Тобто ми говоримо про те, що це насамперед будуть е, атаки живою силою без відчутної серйозної підтримки е, бронею артилерією. Правильно? А, в першу чергу так. Артилерія взагалі там велика проблема. А, велика проблема з пропорційним, а, з пропорційною наявністю боєкомплекту. А можете в цифрах розповісти? Бо там називається, що раніше на, на добу вистрілювали 500 тисяч снарядів, потім було 10 тисяч наших п'яти. А які зараз? А, ні, на добу було 70-80 тисяч пострілів. Це, це, на, на це березень, квітень 22-го року. Наприкінці листопада, початку грудня, в них вже в середньому було приблизно 20 тисяч пострілів на добу. Зараз кінець січня, початок лютого 2023-го, а цей показник вже приблизно 15 тисяч. На добу, а, тобто він зменшується. Ми це бачимо. Вони дійсно можуть накопичити якийсь ресурс для саме під щоб збільшити до 25-30 тисяч пострілів на добу. А, і іноді так воно відбувається. Коли вони накопичують, бувають. Піковий, якісь показники пострілів на якісь е, локації, але потім воно зменшується, тому що закінчується боєкомплект. Логістика не працює повноцінно забезпечення відсутнє передових підрозділів повноцінно та ефективно. І ось воно зменшується. В нас показник він середній 5-6 тисяч пострілів, і він ще залишається від е, 2022 року, е, але різниця ось у чому у нас. Ці 5-6 тисяч пострілів це також постріля високоточною дальнобойною зброєю. Там, де не треба робити по 50-60 пострілів, щоб знищити один танк. А вони накидають по квадратному. Це стандартна. Вогневий та, вал, так. Це умовний. Вогневий вал повноцінний був на самому початку. Зараз це такий умовний вогневий вал, коли вони знищують не безпосередньо високоточний об'єкт, а площу. Зрозуміло, а що нам робити з повідомленням а, впливового американського видання Foreign Policy, яке днями опублікувало свою статистику, що у росіян а, технічне забезпечення мало не краще ніж було до початку широкомасштабного вторгнення? Там 1800 танків, мало не 4000 бронемашин, 2700 артсистем і так далі. 300 вертольотів, літаків до чорта. Звідки це? Чому воно так розбігається? Це з вашими даними? Тому що воно не відповідає дійсності. А звідки тоді Foreign Policy це взяла? Я не знаю, звідки вони це взяли. Ні, вони посилаються на якогось представника України, який на анонімно їм надав цю інформацію, але я навіть не знаю, хто б це мог бути. Пояснюю взагалі саму ситуацію. В відкритих джерелах достатньо інформації щодо втрат російських окупантів на справ. і, і те, що в них було на, на станом на початок війни. Саме так. так. І можемо порівнювати. Наприклад, є. Такий ресурс, як Орікс, який постійно документує та формує базу даних втрат російських окупантів. А на базі чого він її формує, а, виключно фактажу документально підтверджено знищеної техніки. Тобто, фото, відео. Нема фото. Відео все не підтверджено. А, е, таким чином він вже е, сформував базу по знищенню більше ніж 1700 е, російських танків. Більш ніж 1700 одиниць російських танків підтверджено знищення. А генштаб тим часом дає так. цифри 3255. Саме так. Але зараз е, ось найцікавіше, що е, Орікс це документальна підтверджена інформація. Генштаб це не тільки документальна підтверджена інформація. Тобто вони можуть отримувати фото, вони можуть отримувати відео. Але це ще розвід інформація та е, е, інформація від безпосередньо. Е, в зоні бойових дій підрозділів, які фіксують знищення техніки. Та доповідають, але не мають можливості це підтвердити фото та відео. Тобто, це доповіді. Також це інформація щодо техніки, яка також техніка, яка була знищена, але вона знаходиться в зоні бойових дій на боць на території, які контролюються ворогом, і підтвердити це знищення також на сьогодні. Фото та відео неможливо. Коли звільнялась Харківська область, коли звільнялась правобережна Херсонщина, ми бачили велику кількість техніки, яка вже заіржавіла, яка була давно вже знищена. Але ми не мали про неї документальну інформацію, документально підтверджену. і Орікс. Тоді ну вони поповнювалися, поповнювалися в режимі нон-стоп. Інший е момент це до розвідувальної інформації, безпосередньо супутникових даних біля України. Зараз Курській, Ростовській, Білгородській областях на те, навіть на тим на території тимчасово окуповано півострова Крим збільшуються. Кладовища військової техніки вони зараз неосяжні. Це все підтверджує супутникові дані. Супутникові дані дають нам можливість а, саме рахувати, скільки знаходиться цієї техніки на цих кладовищах. А, не завжди можливо з'ясувати, що саме це за тип. Але, наприклад, Орікс не може використати цей супутниковий знімок і сказати: ось тут на цьому кладовищі 500 чи 600 одиниць техніки. а до чого її відносити, дуже складно, але ми бачимо, як вони розростаються. Тобто, дані а, Генерального штабу збройних сил України, фактично, ми можемо а, з вирогідністю плюс, мінус 10-15% відсотків, але веріфікувати, що це вони дійсно відповідають дійсності, і з цього робимо висновки. Якщо у Росії було на початок повноштаного вторгнення в Україну 3300 боєздатних танків, а вже починаючи з березня-квітня почали з'являтися в зоні бойових дій танки без динамічного захисту, тобто не з парадного комплекту. А вже в травні почали з'являтися Т 62 та навіть пт 76 то це говорить про те, що вже весною минулого року вони розпочали процес розконсервації так звані одноразові танки. Ну так. Так і ось фактично з 2022 року весни вони розпочали процес розконсервації своїх складів та центрів збереження з танками. Чому а не тому, що в них почали виникати ці проблеми саме е, з втратами танкової складової, звідки 1800, якщо е, ми можемо казати про те, що е, технічні наявності та технічні можливості по розконсервації в них може становити десь приблизно 100-150 танків на місяць, не більше. Тобто теоретично вони можуть за рік там тищу танків розконсервувати, але це будуть танки Т 62 і старші. Правильно е, ні, це можуть бути і Т 72 сімдесят другі, Т-90, наприклад, Т-90 С це взагалі е, цікаво було спостерігати, бо Т 90 С це експортна е, експортна модифікація, яка йшла на експорт, але вона з'являється в зоні бойових дій. Чому? Тому що не встигають е, розконсервувати та відправляти. Боєздатні танки в зону бойових дій, і фактично зараз Росія знаходиться в такому становищі, що вона може або компенсувати на місяць втрати своїх танків, але не збільшувати їх кількісно. Тобто вона може тримати рівень. А збільшення на 1800 це нонсенс. Розуміло. Добре, тоді просте запитання. При відсутності важкої техніки, як орки збираються наступати? Оце дуже цікаве питання, виключно піхотною складовою, Оце, живими хвилями. Те, що зараз розповідають про вагнерівці, так звані, коли виходить одна група, лягає на її місце, приходить інша група. Приблизно так. Тут ось найцікавіша, яка. Ситуація. Саме втрати росіян зараз відбуваються не тільки через те, що в них знижено професійну та якісну складову в особовому складі, але й через дефіцит техніки. Це ще раз підтверджує те, що в них катастрофа з технічною складовою. Наприклад, в березні 22 вони 22-го року втратили приблизно трохи більше 3900 особового складу. При цьому вони втратили майже 900 одиниць ББМ, тобто БТР, БМП, БМД і так далі. Середньо легкоброньована техніка, яка дозволяє у наступі зберегти життя десанту, який приймає участь у цьому наступі, і так далі, у штурмових діях. Станом на січень 2023 року втрати перебішуть 21 700 особового складу окупантів. При цьому втрати е, за ББМ менше 300 одиниць. Ось вона різниця, коли не вистачає техніки, зростають також втрати серед особового складу. Ну, тут техніка коштує грошей, а людей нічого не варті. Ну так і вони подальшому будуть тільки робити ставку саме на піхотну складову. Чому я і більш ніж впевнений у тому, що так чи інакше, але Росії потрібно буде якось розпочинати нову а, якусь мобілізацію, яку вони можуть назвати не часткова мобілізація, якось за іншим, але вона буде повністю відповідно. Повідати загальній е, мобілізації в репресивному форматі. Їм потрібно, якщо вони мають намір формувати ударне угруповання, наприклад, їм необхідно на місяць до 100 тисяч мобілізувати. Тобто, це зараз в них приблизно 30 тисяч втрати, 25-30 тисяч. А це означає, що вони можуть класти на добу втричі більше е, своїх. Е, Посіпа корків? А ось цікаво, що ми зараз бачимо саме інформацію щодо їх вбитих, так знищених окупантів, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Тобто, це 21 тисяча більше інші на місяць. інші показники. Я чомусь впевнений, що у лютому ми побачимо новий рекорд більше ніж 24 тисячі знищених російських окупантів. Інше питання: скільки поранених? Скільки в цій масі поранених? Ну, Зазвичай це е, плюс 2-3 на кожного вбитого, але в цій історії навіть не знаю, тому що якщо це хвилями кладуть, то е, за даними вагнерівців, полонених, які розповідають про це, на групу з 10 осіб 6 вбитих, 4 поранених. Ну, так чи інакше, але все одно е, це приблизно виходить в нас до 50 тисяч. Тобто 200, 300, 400 вбиті, поранені, е, полонені, це приблизно до 50 тисяч. Це середньостатистичний показник на місяць. Отже, хоча б ось цю кількість треба компенсувати. Все що більше 50 тисяч, це вже як е, збільшення е, чисельності цієї е, кількості цих угруповань для формування нового підрозділу або формування цілком якогось ударного угруповання. Тому до 100 тисяч потрібно не 100 тисяч з'явиться одразу в зоні бойових дій. Ні, вони, хоча б 50% будуть відправляти на відновлення боєздатності. А якщо буде активізація бойових дій. То ця кількість втрат з боку російських окупантів може ще збільшитись, тому і, і, і цей показник також збільшиться. Фактично, то у них була мобілізація 300 осіб, 150 вони відправили на фронт, 150 збираються зараз перекинути на зміцнення своїх підрозділів. Це означає, що вони за місяць-півтора закінчаться. А, ну скажімо так, кінець лютого, початок березня. Це вже буде виникати в них. Проблематика цього людського ресурсу саме на цей період можливе об'явлення якогось там мобілізації нового типу. А от в них є вже багато приватних військових компаній, не тільки Вагнер. Скільки їх є, і яка їх функція? Чому їх там 50 20, а не, не одна, дві? Ну, скажімо так, кожній силовій структурі. Російської Федерації є свої приватні військові компанії. Найбільш відома, найбільш така, скажімо так, яка має таку піар підтримку це, звісно, ПВК Вагнер. Це безпосередньо ПВК, яка керується ФСБ. І е, усі ці е, операції, які вони проводили е, за кордонами Російської Федерації, це свого роду конкуренція з міністерством оборони Російської Федерації, е, яка е, саме МОРФ мала, е, скажімо так, монополію довгий час на. А будь-які силові гібридні операції за кордонами Росії, і вона їх У неї було на це бюджет і все таке інше. Почалася з навіть неофіційні операції. Так, так. почались почалась конкуренція з 2000-х, коли Путін став спочатку прем'єр-міністром, потім президентом. Почалось постійно поступово зростання, скажімо так, авторитету ФСБ. В владних колах, і а вони отримали цей свій карбланш на створення ПВК. І не тільки створення, а й окремий бюджет, всі можливості і так далі. А, Міністерство оборони є свої приватні військові компанії, а, наприклад, Патріот. Яка конкурувала, намагалась конкурувати з Вагнером та навіть Сергій Шойгу лобіював офіційне визнання, офіційну реєстрацію цієї приватної військової компанії. Але йому сказали, ні, О, яка офіційна реєстрація? Якщо нам треба виконувати гібридні операції, нас там ніт. От ось і все. А тут офіційна реєстрація. Ну але вони існують. І найцікавіше те, що в кожній силовій структурі, окрім е домінуючої приватної військової компанії, обов'язково є якісь філіали, є якісь е свої, е скажімо так, кола е зацікавлених, які організують свої приватні військові компанії, які також е з одного боку діють під підпорядкуванням ось, а, цих силових структур, але є вже іншими якимись силовими фіалами. А це конкуренція, це внутрішньовідомча конкуренція не тільки між силовими структурами, такими, як ось ну це відомо, ФСБ та ГУ, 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 ГРУ Російське вони постійно конкурували один з одним. А це і внутрішньо, що у ФСБ є свої конкуруючі філіали. Що у Гру Міністерстві оборони Російської Федерації вони є зовнішня розвідка Російської Федерації також має свої це амбіції. це конкуренція на фронті. Чи це конкуренція в майбутній якомусь протистоянні між видовому середині країни? Бо насавці фронт... країни вже давно а, це протистояння та конфронтація відбувається а, в першу чергу на інформаційному майданчику. Вони постійно здійснюють зливи на представників або гру, або ФСБ тієї чи іншої інформації, зливи інформації. Інформації, наприклад, на відомчі а, квартири а, агентів а, зовнішнього розвитку Російської Федерації на цілий будинок, де вони проживають. Тобто, ну там дуже багато а, цікавого, коли був цей злив. Отже, це постійно відбувається на інформаційному фронті. Ви більшість ослідувань Белінкет будуються на зливі інформації однієї російської спецслужби на іншу, ну так. Це правда, і е, окрім цього, є ще силова конфронтація. Е, ну, Орхан Джемаль, його група журналістів. Вони були е, вбиті в Центральноафриканській Республіці, коли здійснювали розслідування а, щодо е, дій е, ПВК Вагнер там. Але найцікавіше те, що Орхан Джемаль та його взагалі група. А вони в першу чергу були е, дуже наближені саме до Міністерства оборони Російської Федерації. Цікаво, не знав цього. А, так це саме, ну скажімо так, Феси та Кірзачі це вже давно відбувається ця конфронтація. і Саме Орхан Джемальцев він був з стану кірзачів. А, а, окрім цього, м'ясорубка біля Дейр-Ез-Зору в Сирії. А коли ПВК Вагнер відправили виключно з стрілецькою зброєю, відправили на Дейр-Ез-Зор. А, який тоді контролювався також а, збройними силами США, армією США, і коли США зробило запит російському а, російському контингенту, командуванню задали питання: це колона з вашими їде? А, їм відповіли ні, це не наші. Ну так, це ПВК Вагнер. Вони не наші. Вони не регулярні війська російської армії, які тоді підтримували і, підтримували, і підтримували підтримувати підтримати башраса. І що зробили американців? Розстріляли цю колону. 200 вагнерівців відправились до Кобзона. А отже, фактично, таким чином Міністерство оборони їх підставило. З іншого боку, достатньо почитати Стрілкова, щоб зрозуміти терориста Стрілкова, що ФСБ думає про міноборони. Нічого хорошого немає. Так само, не... як і в Мінобороні, Росії нічого гарного вони не думають про ФСБ. Ну, слава Богу, що них таке взаємине. Ми з вами не встигаємо вже проговорити тему нашого широкомасштабного наступу. А, можливо, тоді коротке запитання. Останнє: як ви бачите е, завершення війни? Як ви бачите нашу перемогу у часі і в технологіях? Я не бачу завершення війни у 2023 році. Я все ж таки гадаю, що воно буде продовжувати ще у 2024-му. але у 2024-му буде дійсно вже завершальна фаза: це звільнення тимчасово окупованого півострова Крим, а також Луганщини та Донеччини, окуповані в 2014 тисячі чотирнадцятому році. Цей найскладніший етап, але він буде мати всі шанси бути завершеним саме у двадцять му році. Чому? А тому, що на той період а, технічно та ресурсно Росія буде настільки виснажена, що вона не зможе навіть тримати ці ділянки в обороні, а, навіть якщо ми кажемо про настільки складну ділянку для звільнення, як тимчасово окупований півострів Крим щодо технологічно, а, технологічної компоненти, то це а, станом на якщо ми кажемо про кінець війни. Збройні сили України це взагалі будуть зовсім інші збройні сили, аніж станом на 23 лютого 2022. Я багато говорив і не тільки я, усі саме кого запитували з кола експертів щодо стану збройних сил України у порівнянні з 2014 роком. Усі говорили, що до знову ж таки подій 24 лютого, що Збройні сили змінюються, і вони не схожі на те, що було станом на 24. те Так, але те, що буде станом на кінець війни, ну ми взагалі не впізнаємо ці збройні сили України. Це буде зовсім інший формат, зовсім інший рівень, зовсім інший досвід. Але чекайте, ви говорите, що вже через два місяці росіяни відчуватимуть критичний дефіцит живої сили, тому що вони навіть не встигнуть відловлювати чоловік чмобіків а з тої швидкості, з якою вони будуть гинути на фон на фронті. От під виглядаєм, на що я не помиляюсь, за декілька днів. Знищено 103 одиниці російської техніки 3-6 танків БТР і все інше. Як росіяни можуть цей рік? А, добре. А, потенціал компенсації втрат з техніки, саме компенсація не нарощування в них поки що є. А потенціал а, виробництва а, снарядів в них ще є. Ну в середньому це півтора мільйона пострілів на рік, а, репресивні формати мобілізації. Вони можуть задіяти, якщо будуть знаходити в знаходитись в кризовій ситуації, і якщо ми кажемо не про наступ, а саме про оборону, то в обороні а, дійсно а, їх вибивати з їх позицій досить складно, особливо там, де лінії оборони вони все ж таки збудовані. Тому це саме строки, строки не а, поспішаючи повільно просуватися в глиб території, звільняти територію. А не робити якісь зовсім е, нераціональні е, рухи, коли є великі втрати серед Збройних сил України. Для нас втрати. Це найкритичне питання. Ми їх а, намагаємось зменшити максимально як це можливо: як серед людських втрат, серед особового складу, серед техніки. А також ми а, беремо до уваги і а, цивільне населення, цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру і так далі. Тому зменшення втрат це найголовніше питання. Коли ти ставиш питання втрат найголовнішим під час будь-якої операції, то ця операція може розтягнутися на значно довший строк. Розуміло, дякую. Я роблю вперше в ефірі своєї програми. Я закликаю підписатися на не мій телеграм-канал, а телеграм-канал Злоя Дісіта Олександра Коваленко. Підписуйтеся його читаю. А також, якщо буде час, і наткнення на телеграм-канал «Аристократія» і на Ютуб канал «Аристократія», Залишайтеся з нами, ставте лайки, вподобайки. Олександра, тоді наступного разу ми з вами зустрінемося, поговоримо про наш наступ. Добре, дякую вам. Дякую вам.